Воїни-добровольці нарешті можуть отримати статус учасників бойових дій. Кабмін визначив механізм, як це зробити. Які соціальні привілеї матимуть добровольці, поговоримо з начальницею управління з питань учасників АТО Дніпропетровської облдержадміністрації Наталією Шулікою. Вітаю вас, Наталія. Доброго дня. Наша область одна з перших прийняла удар тоді, у 2014 році. Наші хлопці, чоловіки формували добровольчі батальйони, тримали оборони. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз чоловіків мають статус учасників бойових дій та взагалі скільки ще можуть отримати? Хто, згідно з новим законом, має на це право? Ну, на сьогодні в нашій області близько 26 тисяч осіб, чоловіки та жінки, мають статус учасника бойових дій. Скільки ще можуть отримати, мені важко сказати, бо ми розуміємо, що дехто має статус обласний. Коли на державному рівні добровольці не могли отримати такий статус надавала наша обласна рада за рішенням комісії. І є бійці, це переважно це правий сектор, який не війшов в склад ЗСУ або там МВС, не став службовим підрозділом. І саме ці учасники бойових дій, саме ці добровольці, вони в першу чергу мають можливість отримати цей статус. І ще ми можемо казати про волонтерів, які не були в складі, ну, наприклад, того ж правого сектору, але ми знаємо, ну, це такі бойові волонтери, тобто їх не можна назвати вже, ну, волонтерами, бо вони також приймали участь в цих подіях, і я вважаю, що є свідчення, які допоможуть їм також отримати статус учасника бойових дій. А взагалі усі хочуть мати цей статус? Чи, можливо, комусь це і не завжди потрібно? Треба пояснювати, що, можливо, якісь пільги при цьому отримують? Ви знаєте, якщо казати про добровольців, вони, коли за покликом серця йшли захищати батьківщину, вони не думали про ці корочки. І навіть на тому тижні в мене, ну, була така зустріч з ветераном, переселенцем, і він казав, що я тільки після звільнення я щось почув, що є можливість. І він каже, що я тоді подумав, а чому ні? Якою була раніше процедура отримання цього статусу і що змінилося зараз? Для добровольців зараз вона, ну, стала набагато простіше, бо раніше вони мали там підготувати витяг з наказу антитерористичного центру при СБУ про залучення особи до проведення АТО. А це для добровольця це неможливо. Ми навіть, ну, допомагали хлопцям, ми так і не отримали, навіть при тому, що ми зверталися офіційно. І зараз треба буде мінімум три свідчення тих осіб, які мають статус учасника бойових дій або статус інвалідності внаслідок війни, засвідчити їх нотаріально, додати копії посвідчень УБД, копії паспортів, ідентифікаційних кодів цих осіб, які дали свідчення, і направити ці документи, також там свій паспорт-код, до Міністерства у справах ветеранів, і там комісія буде розглядати, комісія може долучити тих свідків, щоб з'ясувати обставини, а може там одразу вони приймуть рішення. Місяць є на те, щоб від моменту отримання документів до отримання рішення комісії. Якісь пільги, якщо коротко, які саме пільги матимуть разом з цим статусом військової? Ну, саме перше, те, що я вже казала, це 75% знижки на комунальні платежі, і це дуже важливо, там, якщо ми кажемо про газ або опалення.
І ті, хто звертаються зараз до нас з оформленням земельних ділянок, на жаль, ну, якщо немає статуса, ми не допомагаємо, бо згідно меморандуму, який підписаний між Радою ветеранів України та Держгеокадастром, посвідчення УБД, воно повинно бути обов'язково. На проїзд, на лікування, на все таке також є? Так, так, вони всі підпадають під закон про статус ветеранів, але зараз цей закон буде змінюватися, і я сподіваюся, що там він буде більш таким корисним, бо там зараз є пільги, які взагалі ніхто ними не користується. Добре, дуже вам дякую, Наталя, що завітали сьогодні до нас. А глядачам нагадаю про те, хто має право на отримання статусу учасника бойових дій. Сьогодні у студії відкритого ми говорили із начальницею управління з питань учасників АТО Дніпропетровської облдержадміністрації Наталією Шулікою.